Два мости зруйновані та п'ятеро пошкоджені у Нижньовербільській громаді Коломийського району, рахують збитки від повені. Окрім переправ, вода пошкодила десяток пішохідних кладок та розмила дороги. Докладніше у матеріалі Тетяни Дадак. Параскев'я налаштовується перейти річку залишками зруйнованого моста. Якщо бою я не впала, бо то хоч колокось поленьку. Крок за кроком, тримаючись за поручні на швидкоруч зробленої переправи, бабуся повертається з пошти додому. 90-річна жінка пам'ятає декілька руйнівних повеней тут. Було повалено, було, але ми так люди зійшлися. І все лагода. Христина поспішає на автобус до Коломиї. Тепер маршрутка не доїжджає до звичної зупинки, а чекає пасажирів на іншому боці зруйнованого моста. Міст упав, дорогу змило. Цей міст відрізав автосполучення до як мінімум 300 житлових будинків. Керівник громади Ярослав М'якущак каже, найбільше боїться надзвичайних ситуацій, бо спецмашини просто не зможуть доїхати. Третина населеного пункту відрізана від усіх благ цивілізації, але люди спасаються, є об'їзні дороги, але вони дуже погані і легковими автомобілями неможливо, тільки джипами та двоколісними, але якщо піде трішечки дощик і розливається цей же потічок, який в ту сторону йде і ту, тоді вже не проїзна. Зараз, якби не дай Бог, пологи, швидка і інше, то шукали б на швидкоруч або грузову, або джипа, залежно від погодних умов. Окрім двох вщент зруйнованих мостів, ще п'ять добряче пошкоджені. Також у громаді розвалюється з десяток пішохідних мостів. Усі вони важливі для місцевих, адже дають змогу скоротити шмат дороги, йдучи до магазину чи на маршрутку. Ми маємо по громаді дуже велику кількість таких кладок, які де для якої частини населення відіграють важливу роль, бо не всі мають автомобіль. Деякі відтинки дороги, які підмила повінь, уже частково зробили проїзними. Але капітальне відновлення не під силу місцевому бюджету, каже Ярослав М'якущак. Частково розуміючи, що десь треба проїзди, ми переспрямовуємо кошти. Що можемо? Пальне, ремонти часткові доріг. Ми стараємося спасатися своїми силами, бо людям треба жити. Попри те, що така трагедія, треба хтось має народжувати, комусь треба швидка, комусь хліб треба інше. Ну є такі моменти, що ми і різко не можемо відновити, але відновимо, але є непідйомні. Зараз у громаді оцінюють масштаби руйнувань, а потім планують звернутися до обласних чиновників, аби ті виділили гроші на відновлення шляхів.